Півмільярда доларів за життя американця. Саме стільки суд США постановив стягнути з Північної Кореї за загибель студента Отта Вормбіра. Як це рішення може вплинути на лідера КНДР Кім Чен Ина, розповість Олексій Пшемиський. Взяття в заручники, тортури та вбивство. Суд у Вашингтоні поклав на владу КНДР усю провину за загибель Отто Вормбіра. У січні 2016-го студента університету Вірджинії затримали у Пхеньяні, куди він полетів як турист. Влада КНДР звинуватила Отто у спробі використати пропагандистські плакати з готеля. Півтора року 22-річного американця тримали у в'язниці. Без права на адвоката та зв'язок із рідними. Врешті Отто у Північній Кореї засудили до 15 років важкої примусової праці, але потім під тиском світової спільноти відпустили додому. Утім, от США його доправили при смерті у комі. Як стверджують лікарі, Отто не міг бачити і чути, а його мозок фактично не функціонував через нестачу кисню. Після ганебного судового процесу диктаторський режим засудив Отто до 15 років важких примусових робіт і відправив його додому у США, важкопораненого та при смерті. Через кілька днів він помер. Ще тоді президент США звинуватив диктаторський режим КНДР у тортурах, а офіційно Вашингтон додав Північну Корею до списку спонсорів тероризму. Саме це дозволило заочно засудити владу країни. Окружний суд Коламбії виніс вердикт на тлі погіршення американсько-північно-корейських стосунків. Минулого тижня у Пхеньяні заявили, що призупиняють ядерне роззброєння, поки США не виведуть частину військових із Південної Кореї. Не виключено, що рішення по розплату 500 мільйонів доларів, яке Пхеньяні виконують навряд чи, тепер дає США можливість пригрозити лідеру КНДР Кім Чен Іну черговими санкціями. Мова може йти в першу чергу про часткову зупинку співпраці між банками Китаю та Північної Кореї, що відчутно вдарить по експорту Пхеньяна. Чергові переговори між КНДР і США мають відбутися на початку січня. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьомінко, Американське бюро телеканалу «Інтер».